Всім привіт! У нас неймовірна спека, але це не помішало розквітнути моєму симбіому. Ось такий маленький вампірчик. Пахне дуже приємно, такий запах лимонний. На ньому є три квіточки, які розпустились, і там ще суне два цвітоноси. Всі знають, що зараз сезон дендрів, і один із них ось буде дендрохвал. Ось там випускає цвітонос. Паралельно цей дендрик, що я отримала від Валі Беріода, індіатум, такий от пясненький, він ніби нічого. Там коренева нарощується, він собі взяв, звідти він теж щось суне. Паралельно дендрик цей біті. Ось йому нормально. Вон квіточка пішла, і вон цвіт. Ось цю квіточку і бутонами я отримала, а оцей виліз буде цвісти, і ось тут так само виліз. Буде цвісти. Ось такий от кущик. Паралельно мої дендробі умнобіли. А як пахнуть. Ось він. І ось тут. Ось такі не такі. Класні. І ось тут. Ось видно. От осінні. І у нас сусідні гілки ще цвітоноси. І ось. Я не пам'ятаю, якого він кольору, якщо чесно. Чи білий, чи рожевий. Розквіт не побачимо. Ось так. І з дендробів Беріода. Ось він крутиться. Він весь так само усіяний. Він цвітоносами. Видно, не видно. Ось там він видно. Я думаю, що розквітне. І він собі сподобав. Він був в двох горшках. І в двох горшках йому не подобалось. Цей горшочок йому пішов. Йому нормально. Так само ця катлея, з якої на вулиці. Ось вона, просто я їх кропила. Вон суне чехол. Тут мої дендрики. Тут ще немає. О, ще нема стоп-лист, а він вже буде цвісти. Ладно, не знаю, чи видно, чи ні. О, стоп-листа ще немає повністю, а він вже звідти випускає цвітонос. Один. Вон другий. І там третій. І тут не видно. Ну, зацвітуть, побачимо. Це зліва ще вон моя. Наступна квіточка. О, пахне кукурудзою. Угу. Цілогіна фімбіата. А ось тут ця відцвітає, і вон ще один бутончик. Вона так дуже гарно кукурудзою пахне. А це моя тітка. О, вона так, до речі, виросла. Вона була така маленька-маленька. Що тут? А, що в мене цікавого? В мене Oncidium Sweet Sugar. Ось він. І ось бульбочка. І з тої бульбочки суне цвітоносик. Ось наші корінці такі класнющі. Ось так. Що в нас тут ще? Ось мій дендрофал Blue Planet. Так само. Такий масивний він. І тут так само дендробіум. Тут не бачу ж цвітоносів. Він такий дуже вибагливий, цей конячка. Він вже величезний. А оці Адонтоглосуп. Ось який красавець. Дивіться, яка бульба. Оха. Це моя рука. От мій кулак. Така бульба, як мій кулак. Ось мої цимби. Тут це все. Це більше цікавенького. Нема нічого, щоб ще цього. А, я забула. У мене вон. Одна, дві. Там десь ще лізуть, але поки не хочу чіпати. Є бутончики моєї маски. А це моя луна. Вон погризла, засланка така. І все.